Отже, ми продовжуємо це народне ток-шоу з найбільшого розмовного майданчика Західної України. Говоримо про те, як врятувати Львівські Карпати. І це наш спецефір. Богдан Тимовчак. Перед рекламою було багато версій висловлено щодо того, як об'єднуватися навколо клубу Карпати, яким чином він може стати частиною міста, комунальним клубом Карпати. Ваша позиція з цього приводу, як консолідувати зусилля багатьох, хто вболіває за Карпати, тому що я знаю, що ти особисто спілкуєшся майже з усіма людьми, які цікавляться футбольним клубом Карпати. Ну, насправді я проти того, щоб об'єднувати всі там львівські клуби, була одна з ідей там в Львів, Рух і Карпати. Чому? Тому що тільки в конкуренції можна стати сильним. Свого часу Карпати об'єднувалися з футбольним клубом Львів. Поглинули його і забули, що таке футбольний клуб Львів. Ця історія вже була, і вона закінчилась плачевно, і нічого хорошого з цього не вийшло. Однозначно, має бути 3 команди, 4-5. Нехай буде конкуренція, від того виграють всі. Те, що Карпати сьогодні є флагманом львівського футболу, західноукраїнського, можливо, багато там болівальників з різних точків, так. Але ми забули про спортивні показники, що найголовніше в футболі, в спорті взагалі. З приходом Петра Демінського я спеціально вчора подивився для себе, скільки змінилось тренерів. Знаєте, скільки разів змінювався тренер? 33. 33 рази змінювалися тренери. Найкращі результати – 5-те місце. Люди, двічі переконані. Вище 5-го місця команда не піднімалася. Команда вилітала в першу лігу, піднімалася. Аж 2 рази команда доходила до півфіналу Кубка України. Все. На цьому успіхи Карпат закінчились спортивні. 10 років команда 20. Не може потрапити в шістірку навіть. 10 років. Ми боремося за виживання. Тобто про таку складову, як спорт, ми забуваємо. Болівальники йдуть за емоціями, за перемогами, зрештою. Вони хочуть отримувати насолоду. Її немає. Сьогодні футбольний клуб Карпати черговий раз нам міняє стратегію, вектори, про що казав Олександр Чижевський, до якого я ставлюся з глибокою повагою. Ми побачили нас сьогодні Карпати, це бізнес-проект. Купив, продав. Чому ми маємо йти вболювати за бізнес-проект? І нам далі пропонують робити бізнес. Я хочу прийти на футбол і отримувати насолоду від футболу, перш за все. А не від того, продав, купив. Результат де? Тому я вважаю, сьогодні Григорій Петрович відкрив карти, скажімо так. Я, чесно кажучи, цієї історії не знав, що він побував Петра Демінського, і неодноразово виявляється, і не домовився. Але ж Петро Демінський офіційно пише клуб за гривню. Беріть, друзі. Григорій Петрович, у вас немає гривні? Там Коломойський ще є. Друге питання, ви сказали так. Є ще один інвестор, про якого ми забули. Ігор Коломойський. Що з ним робити? Так само питання. Це важливо. Як ви бачите цю ситуацію? Про що каже Петро Демінський, Григорій Петрович? Ми по скайпу, напевно, включимося. Немає такої можливості нас поговорити? До речі, родно його не бачив, хотіли б дійсно поспілкуватися, як вже привик до тих діалогів. Немає відповіді, народ. Насправді відповіді немає. Насправді, знаєте, не було б настільки смішно, що вже аж плачевно, знаєте. Цей діалог ні про що. І повірте, я дійсно за цю команду боровся і буду ще боротися. Я думаю, що ще останнім шансом попробуємо скористатися. От ще попробуємо. Ну, в очах я не бачу іскри і бажання. Місто змирилося з тим, що цей клуб помре. Місто змирилося. А можливо, хай вже помруть і воскреснуть, щоб скоріше почався цей процес відродження. Бо що самоліт, який падає в піки, його вже не вирилиш, його вже не піднімеш. Може, чим скорше це станеться, тим скорше вони народяться. Я не знаю, як це коментувати. Мені насправді боляче. Боляче так, як усім львів'янам і всім людям, які люблять цей клуб. Важлива ситуація, що вболівальники перестають ходити на футбольний клуб Карпати, так? І вже, ну, точно немає проблем з квитками, напевно, вже забули всі часи ті, коли шукали квитки на матчі Львівські Карпат. Ми зовсім скоро поговоримо про франківський прецедент, де команда піднімається, в тому числі за допомогою міста. Чекаємо зараз на включення з мером Івано-Франківська, але до Тараса Павлєва запитання. Це ж найважливіше. Футбол для вболівальників, так? Ви є представником вболівальницького середовища. Що потрібно зробити, щоб повернути вболівальників на стадіон України? На матчі Карпат. Там, в першу чергу, це футбол. Всі, більшість людей попали, там, когось мама привела, чи тато привів, але всі приходили в футбол і когось той футбол зацікавив. Тобто, поки не буде гри, то перша складова для мене самого, ну, тобто, як вболівальника, зараз футбол, то дуже маленький відсоток. Друзі, поїздки на ті матчі, все. Тобто, футболу там лишилось трохи. Але на початку всі проходили спочатку, це був футбол.
І від того все відштовхується. Тоді вже кожен знаходить своє зацікавлення. Але спочатку мусить бути футбол. Ігор Циганик. Ви знаєте, от ви задали питання. І я собі так само коли задавав питання. Тому що коли вмикаєш телекартинку, ми там організовуємо трансляцію і порожні трибуни. Думаю, ну чого ж люди не йдуть? Все дуже просто. А на кого ходити? От я в процесі 10 років кожного туру я дивлюся матчі «Карпат» по роду своєї діяльності. І я вам можу сказати, що я зараз основний склад «Карпат» не назву. Нема персонажів. Персонажів. Колись ходили там. От я склад «Карпат», який вигравав Кубок Радянського Союзу, всі, напевно, пам'ятають до зараз. Бронзовий «Карпат», бронзових «Карпат» 98-го року, коли от там пан Орест говорив про те, що там реконструювали стадіон, це ж під Єврокубки, тому що інакше не би дозволили грати Єврокубки. Всі чекали цього Хельсінборга, ці Єврокубки, і цей склад, і цей повний стадіон, програш по серії пенальті, фантастична гра. Всі знали, ходили на персонажів. Персонажів нема. Нема футболістів, нема на кого йти. А поки не з'являться такі яскраві персонажі на футбольному полі, люди не будуть ходити. Вони повинні на когось рівнятися. Мені дуже прикро, що футболки Роналду і Месі по всьому Києву, Львову, ну це має стосуватися, а мають бути футболки там, не знаю, Шведа, Гуцуляка, інших футболістів. Тоді буде здорово, тоді люди підуть. А чому, чи я вина в тому, що немає персоналі, що немає особистостей, на яких сіпів? Це те, з чого ми починали, те, про що говорив Ігор Євстахович з самого початку говорив Ігор Євстахович. Нема стратегії, розумієте? Коли ми стратегічно будемо розбиратися, що ми повинні виховувати своїх футболістів, доводити до якогось певного рівня, вони повинні видавати якийсь певний результат, після того їх продавати, а в нас ідея якась така просто каша, знаєте? Того продали, того перепродали, той приїхав, той поїхав, того легіонера десь якогось купили, когось засвітили. Ти не розумієш взагалі, от, ну, Гуцуляк вже їздив туди, приїхав сюди, зараз перейшов сюди, Швед там, тут. Вони ж у Львові практично не грали, про них носилися і вони казали, це майбутні зірки Львова, на них будуть ходити. А їх так закрутило, що ми їх втратили, просто втратили. З нами зараз на прямому зв'язку є міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Руслан, я так бачу, зараз футболці Прикарпаття. Руслане, Прикарпаття, доброго вечора. Прикарпаття відроджується, команда виступає у нижчій лізі, ніж Карпати. Але тим не менше, вболівальники ходять на матчі вашої команди. Якщо згадати матч кубковий проти Карпат, то там взагалі була проблема потрапити на стадіон Івано-Франківську, принаймні на ту трибуну, де можна зайти. Як вам вдалося в місті відновити футбольний бум? Ми дуже цього прагнули, ми дуже хотіли. Наша команда насправді є народною, вона підтримується з міського бюджету, підтримується невеликими партнерами. І в нас концепція нашої футбольної команди – це є вихованці виключно Івано-Франківської області і міста. І навіть тому люди йдуть, тому що знають, що це грають свої. Нехай нас немає таких зірок, але вони будуть битися 90 хвилин на полі, і всі знають, що важка гра буде, особливо Івано-Франківську, але на виїзді теж. І тому команда має свою таку лінію гри, свій характер. І ми будуємо свою команду на довгу перспективу. На сьогодні теж омолодилася команда, і ми віримо в те, що вона буде давати бій не тільки Карпатам, а й іншим командам. І не просто сьогодні грати в Івано-Франківську. І наша команда, вона будується по правильній стратегії. Від юнацької команди, у нас є друга команда, ну і головна команда. Тобто дітки знають, що вони завтра будуть грати в Прикарпатті, а це саме найголовніше. Бо легко побудувати, коли, маючи гроші великі, побудувати команду, купив футболістів, ну заграє один сезон, два. Але потрібно дивитись на довгу перспективу. Тому ми будуємо команду на довгу перспективу і так, можливо, не все нам вдається. Але в нас вболівальник йде на команду, у нас одна з найбільших відвідуваностей, здається, друга після Харкова відвіданість в першій лізі. Це означає, що люди вірують в команди, хоча зараз останній час були достатньо такі важкі гри і з рухом винників, і з Волинню, але в кожній грі наша команда билася, в кожній грі футболісти, які одягають футболку Прикарпаття, розуміють, що вони представляють місто Івано-Франківське, представляють край. Це надзвичайно важливо. Єдине, що хотілося б, щоб сьогодні все-таки було більш справедливе наше суддівство, більш справедлива наша професійна футбольна ліга, бо іноді відчуваєш, коли хлопці б'ються 90 хвилин, але, ну, суддівство, м'яко кажучи, в деяких іграх є
багато сумнівне. Я не буду говорити, але навіть ті розслідування ПФЛ, які створювали про договірні матчі, чомусь нікого не було притягнуто винних. Тому це Руслан, я думаю, про суддівство і договірні матчі в українському футболі нам треба зібрати ще кілька програм і продовж них поговорити. Ми все ж таки хочемо задати вам запитання з приводу того, яким чином місто співпрацює з Прикарпаттям, тому що є пропозиція львівських депутатів, аби клуб Карпати також став комунальним клубом. Як ваше місто налагодило успішну співпрацю? Тому що лунають такі думки, що футбольний професійний клуб не може фінансуватися з міського бюджету чи з державного бюджету. Ну, я не підтримую. Звісно, що тільки міським бюджетом команду не витягнеш. Потрібно залучати партнерів. Але якщо немає професійної команди і немає якоїсь такої концепції зрозумілої, немає куди тягнутися дітям. Сьогодні у нас в Івано-Франківську більше 20 тисяч дітей займаються футболом. І ці дітки, вони не всі стануть футболістами, але для них Прикарпаття – це та можливість. Вони знають, що завтра вони будуть грати Прикарпаття-2, після того вони будуть грати в Прикарпаття, а післязавтра вони будуть грати ще в вищих клубах. І, як приклад, сьогодні наші юні футболісти, вони переходять у досить непогані команди. І кожного року ми маємо можливості. Це такий хороший трамплін для якісних футболістів. І місто підтримує. Місто вважає, що сьогодні це один з тих напрямків, який розбудовує наше місто, робить його престижним. І це не тільки мова про футбол, бо футбол – це не тільки гра, це і певний рух. І Прикарпаття це більше став в місті рухом. Рухом підтримки футболу, підтримки нашого міста, підтримки нашої команди. Дуже багато вболівальників їздить на виїзні матчі. І ми стараємося залучати максимально якісь цікаві такі формати ігор для того, щоб були побратимства. Ну, наприклад, місто Брага, наш побратим приїхало, зіграло товариський матч з Прикарпаттям. Це для нас був великий, такий позитивна річ. І тут можна говорити не тільки про футбол, а взагалі про розвиток такої дружби і взаємоповаги. Тому так ми стараємося будувати Атлетік з Більбао. Тобто в нас є концепція, є така іспанська команда, яка будувалася виключно на власних гравцях з басках. Ми будуємо на гравцях Прикарпаття, на гравцях нашого регіону. Пане Руслане, будемо вам дякувати. Нашим глядачам нагадаємо, що скайпом спілкувалися з Русланом Марцінківим, міським головою міста Івано-Франківськ. Пане Олександре, моє питання буде до вас. Насправді, після того, як пролунали перші думки про комунально-колективне управління Карпатами, категорично різні були думки про те, що місто, область і інші власники, вони абсолютно ще до гіршої ситуації доведуть історію з Карпатами, аніж теперішні його власники. То чи справді працює ця колективно-комунальна власність? Бо бачимо приклад Франківська, справді працює. Ну, по-перше, я вам можу привести приклад, що не стосується футболу. Наприклад, Укрзалізницю зараз будуть консультувати зі слів уряду спеціалісти з Deutsche Bahn. Deutsche Bahn – це абсолютно на 100% державна компанія. В той час, коли ми всі розказуємо, що держава – це найменш ефективний власник, найменш ефективний управління. Все залежить від якості менеджменту, все залежить від того, як працюють правоохоронні органи. Якщо комунальні підприємства, в цьому випадку футбольний клуб, якщо туди прийде менеджмент, який буде думати тільки про те, як вкрасти, він буде неефективним. Але от зараз приватна команда «Карпати-Львів». Ви бачите результат. І я, до речі, хочу сказати, це правильна тема, що, мабуть, треба ще робити одну, а може і не одну передачу взагалі про ситуацію в футболі в Україні в цілому. Тому що те, що відбувається в Карпатах, це наслідок. Розумієте, це не виняток, а практично через одну, через дві команди майже кругом така ситуація. І ми маємо зрозуміти, чому це відбувається, і говорити, чому. Що відбувається взагалі в українському футболі? Тому що, зверніть увагу, ми постійно падаємо в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тобто ми в Європі на клубному, підкреслюю, на клубному рівні опускаємось все нижче і нижче. В той же час, як, наприклад, я маю відношення до футзалу, я вам просто скажу цифри. Іспанська ліга футзальна, підкреслюю, не футбольна, за минулий рік заробила 145 мільйонів євро. Ви можете сказати, скільки українська футбольна ліга заробила? Близько таких цифр немає. Розумієте, чому ті люди, не найбагатша країна Європи, чому ті люди вміють заробляти,
чому ті люди вміють зробити шоу, а у нас це, вибачте, добра або недобра воля приватних осіб. Ну, треба з цим теж розбиратися. Але я вважаю, що якщо правильний менеджмент, якщо відповідальне відношення і контроль, найголовніше контроль, то це може бути дуже успішний комунальний або муніципальний клуб. Це моя точка зору. Рорі Козловський, як зробити успішний клуб в Україні, як в перспективі навчитися заробляти? Дивіться, ви насправді запитали пана Руслана, мера Франківська, як йому це вдалося. Він людина, я його знаю особисто, дуже сильно шаную його. Це людина, яка є ще й до того ж дуже скромною. Так я вам розкажу, вони насправді показали те, що ми зараз пропонуємо Львові, повчитися, власне, у нього. По-перше, пан Руслан, це є мер, якого люблять люди. Це є мер, який любить людей, що дуже важливо. І це мер, який вболіває не для картинки за свій клуб. Людина у футболці прийшла. Я сумніваюся, що у нашого мера є футболка «Карпат». У мене є. Нашого мера сумніваюся. Я не здивуюся, якщо у слідуючій сесію «Самопоміч» для піару, щоб поїхати по вухам людям, прийде футболка «Карпат». От я не сумніваюся. А ви знаєте, що одним з інвесторів Франківська є «Теплокомуненерго», якщо я не помиляюсь. Там заробляє «Теплокомуненерго». Ми по 100 мільйонів їх дотуємо. Там в Франківську є господар. Господар, якого болить за все. Від садика до футбольної команди. Ось вам відповідь на ваше питання. Як зробити клуб успішний? Ну, в наших реаліях насправді важко. Процес, я надіюсь, він неминучий, надію, рано чи пізно прийде. І у відповідь Борисовича, скільки заробила прем'єр-ліга прем'єру в Іспанії? 1 мільярд 800 мільйонів. Відповідь – 1 мільярд 800. Де в Україні? За Україну питання, скільки в Україні? В Україні наскільки не зробили. Наскільки в Україні ще ми кожен рік не то, що отримуємо за якісь там трансляції, ми ще кожен рік платимо внески. Та вболівальників нема, так можна заробляти. Тому чи буде колись Україна успішна? Буде, бо Україна – країна сильних людей. Україна – це країна футбольних людей, які насправді люблять. І ті мери, які сьогодні, як Шолуха, займаються ну, тою показухою, вони і завтра відійдуть. Рано чи пізно історія і життя дасть відповідь, хто був ким. А ця країна обов'язково буде успішною і футбольно. Я в це вірю точно як президент футбольного клубу. Ігор Кульчицький, ви давно просили слово. Багато в цій студії пролунало. Більше все-таки говорили про неспортивну складову, про те, яким чином створювати з нуля, можливо, навіть футбольний клуб «Карпати». Ваша позиція з цього приводу, ми вже починаємо підсумовувати те, що ви почули. Ну, я, ви розумієте, уважно вслухав, всі критикують, все, Карпати мертві. Не можна, треба подумати, як то зробити всім. Громада і так далі, розумієте. Легше всього сказати, вмерли і на тому кінець. Я дуже дивуюся Садовому. Він ніколи за Карпати так різко не переживав. А тут того року... Пахне Карпати... аферою. Пане Юр, пахне аферою черговою. Отут треба розібратись. Вам, депутатам, уважно послухати конкретику, щоб він виступив і вам все розказав. 8 гектарів. Все, я вас дивую, він все навіть перед розстрілом не розкаже. Навіть, я думаю, навіть на сповіді ніколи він всього не казав. Друг, так би інвестори, хто? Народна команда повинна бути. Не можуть грати 9 іноземців, легіонерів, а один українець або львів'янин. Ніколи не буде ходити в боротьбу. А може керувати клубом журналіст поголошення взяти на роботу? З кличкою «Дубль пусто»? Я розумію, хто повинен спеціаліст бути, фахівець. Він журналіст, може, і добрий би, я не розумію. А в футболі йому треба добре розбиратися. Добре, як він дав добро на того Чижевського, свій тренер, своїх українців брав. Грали при ньому 2-3 іноземця, легіонери, основні українці. А тепер вийшло, що навпаки, один українець, а 10 легіонерів. А тепер вийшло, що дубль Шахтера приїхав і витер ноги. Я згідність. А столиця чому? України. Тихо. А чому? А ти, іноземці, легіонери, переживаєш за Карпати? За Львів не переживаю. Що Донецький переживає? Вони не того.
Донець показує хоч якусь гру. Я говорю, донецькі тренера переживають за Карпати? Ні, тільки я вже розказував про Донець. Він приїхав, він взагалі не знав, що таке Львів, як і так далі. Він почав вчитися по-українськи. То дуже добре. Але... Він жив за кордоном, як це що? Це ж логічно, пані. Розумієте? Він жив за кордоном, за кілька. Хоч українську мову вивчить в Львові. Треба всім якось подумати. Розумієте, ото каже, да, вже все. Давайте вирішимо. І до судового, давайте громадою можемо підійти конкретно до судового. Що треба зробити, ще не пізно. Ще є 10-12 ігр, розумієте? Ні, 14 ігр. Попробувати, що вже хоронити відразу все, будьте здорові, починати легше всього. А ви представляєте, скільки треба часу з нуля почати, от як металіст. Скільки він вже б'ється, починає і так далі хоче, скільки грошей треба, скільки зусилля і так далі. Юрій Стахович, саме тому ми сьогоднішню нашу програму десь так і кулуарно в нашій редакційній раді назвали «Вічі». Ми хотіли, аби зібралися тут усі представники, і ми всі чесно поговорили, в тому числі разом з представниками я футбольного хочу Карпати. Ви зрозумієте позицію, зрештою? Я ще не Юрій Стахович, я ще ви не продовжите. У нас завершується телеефір. Ми ще раз наголошуємо, ми хочемо лише того, щоб футбольний клуб «Карпати» і далі існував, і далі тішив усіх львівських болівальників, адже Львів без «Карпат» уявити складно. Дякуємо усім, хто був в ефірі «П'ятого каналу» разом з «Народним ток-шоу». Зараз каже. Із глядачами телеканалу НТА, а також глядачами нашому соцмережах. Отож, продовжіть, будь ласка, вашу думку. Що я хочу сказати, я з Карпатами самого основи з 63-го року. Один остався у ньому з своєї команди з самого початку. Розумієте? Ми поступово підіймалися в тому гору, вгору. Своїх більше тут, Закарпаття, Гавичина, всі. На всього взяли двох москалів. Ну, про відкритим текстом говорю. Ліхачова і Серова. Ну, ми їх навчили так грати, вмирати. Не так, як ті легіонери виходять. Так, дивляться на то, аби гроші заробити, піти і все. А вони вмирали на тому полі. Ми їх називали, ми їхали в Середню Азію при комунякі. Юрій Захарович, вони теж вмирають, іспанці? Вони ні. Так вмирають після фешену зранку, ви собі навіть не уявляєте. Я це бачив. Як болімальні. Юрій Стахович, це роблять. Юрій Стахович. Це тепер нове покоління виховувати, так як ви з того часу говорю, навертали Ліхачова. Своє, типу я історію, бо може всі не знають історію Карпат. Звідки, як і що. І що ви говорите, що Кубок Радянського Союзу, друга ліга виграла. 6700 футболістів. І це унікальне досягнення загалом для усього радянського футболу. Команда створена ніколи не приймала. Ігор Стахович, 30 секунд. Кожен мусить отримати слово підсумувати. 30 секунд, хай буде. І тому я хочу, щоб школа в нас в Карпатах є сильна. Я без цього говорю. Третій в Україні. Своїх треба. Своїх треба ставити і так далі. Ще взяти... З України. От я вам приклад Олександрія. Єльна, всі свої, всі українці, всі грають. Як грають? Ну. А ми беремо іноземців, які не хочуть. І виходити на них. Я вам гарантію даю, більшість вас вже не хочу ходити. Як будуть свої, будемо бачити. Але треба, в мене питання, як зараз все зробити, щоб спасти ту команду. От треба думати. Як? Хорошо. Власне, і хто? Ігор Циганик. Ваші підсумки, яким ви бачите майбутнє футбольного клубу «Карпат»? Сьогодні в мене залишилося враження, що ми трохи запізнилися. От з тим всім, з тим всіма цими, тому що після сьогоднішньої бесіди, от, нема в мене такого відчуття. От, я не розумію, що має статися, щоб «Карпати» не вилетіли. А якщо вони вилетять, ну, то повернутися, от Юрій Стахович правий буде. Буде ну, неймовірно складно. Я думаю, що після виліту буде дуже складно вже повертатися, а там вже, ну, я не бачу.
От я сьогодні слухав, я прийшов з таким з хорошим позитивним настроєм, ніби мовляв, що ну, можна знайти якісь певні шляхи. Нема. Не те, що нема. От просто нема. З приводу муніципального клубу, в мене є завжди одна хороша застрога така з приводу по муніципальному клубу. Чому я не завжди добре ставлюся до таких ідей державних? Тому що там, де є, знаєте, бюджетні гроші, там найбільше. От, я просто кажу приклад в Грузії. Ми колись дивувалися, не то ж дивувалися, цікавилися, як там відбуваються ситуації. В них були дуже великі проблеми з договірними матчами, якраз коли бідли бюджетні клуби, коли були муніципальні клуби. Тому що ми приїхали, і після того було виписано, що кожен клуб повинен мати персонального відповідального. Тобто персональна відповідальність повинна бути в кожного окремого чоловіка за клуб. Щоб ця людина несла відповідальність своїм іменем, своїм реноме, своєю репутацією, тоді можна говорити про створення якогось комунального клубу. Якщо це буде якесь щось таке... Полягаю в іншому. Нам потрібно підставити зараз в черговий раз плече іменно спасти пацієнта, який лежить вже, ну, як на сайті Карпат написано, з датами народження і смерті. Це буде один рік, максимум два. Я ще раз пояснюю, в тих інвесторів, які на сьогоднішній день є клуб, ніхто Карпати не купить, навіть за гривню. Вони вже ту печатку несуть третій тиждень, щось ніяк вони донести не можуть. Може адрес GPS їм подарувати? Ніхто не купить. Ніхто не купить. У Львова, віддавши нам 50 чи 100 мільйонів за 2 роки, точно знайдеться інвестор, який віддасть цю історію. Але якщо Львів ще в додачу дасть і землю, під чітку якусь там програму, під дитячий футбол. Повірте, це добре, питання діалогу. Потрібно... І результат. Результат має бути. Команді можна щось допомагати, якщо вона б'ється, рухається вперед. Команді готовий... дуже важко допомагати, коли команда падає вниз. Якби команда претендувала на Лігу Пане чемпіонів... Пане, я вам готовий дати слово. Я як депутат Львівської міської ради, президент футбольного клубу «Рух», готовий скласти себе повноваження президента футбольного клубу «Рух» і рік стати виконуючим обов'язки там чогось там футбольного клубу «Карпат». Я вам гарантую, що я їх спасу. Я вам гарантую, що я їх поверну. Я вам гарантую, що я зроблю у Львові пул бізнесменів, власників і влади, які будуть заінтересовані в тому, і повернуся назад до свого дитяча. Просто треба це хотіти і любити, а не просто. То ви готові, в принципі, взяти на себе персональну відповідальність. Так, я зроблю сьогодні заяву. З громадськи, піти до мера і так далі. Прошу, є готовий, готовий спасти. Директор. От так і повинно бути. Не мав час, я розговорим і то конкретно на те, тому що є ще час і можемо то зробити. Такий варіант спасти. Пане Григорій, питання. Є персональна відповідальність. Є персональна відповідальність. Я готовий взяти на себе персональну відповідальність. Во. На сесію голосуємо. Я слово даю. За 2 роки я поверну ті гроші назад, продавши клуб у хороші руки. Давайте. Що ви... Причому рішення що? Буде колективне і народ. Для того ви потрібно. Може, рука протягнута. Це заява в нашому ефірі Григорія Козловського. Ростислав Зарембал, ваше фінальне слово, ну, враховуючи те, що ми от буквально щойно почули. Ну, я впевнений в тому, що Карпати були, Карпати є і Карпати будуть. Питання, в якому форматі буде подальша доля розгортатися. Якщо пацієнта з реанімації винести вже неможливо, то, значить, потрібно робити проєкт умовно 1963 і починати його робити вже, бо згідно вимог УЄФА, як Ігор правильно казав, там треба 3 роки, щоб пізніше не бути на бані. Або 3 Якщо години. Ж є або в нас варіант все-таки врятувати, мені дуже подобається така от ідея з комунальним клубом, для того, щоб виграти час і на адекватних умовах знайти інвесторів. І створити такі умови, щоб бути інвестором Карпат стало почесно, щоб черга стояла. Для цього в нас ще є одна річ. Вашої ухвали і здорових сил, бажання здорових сил міської ради може бути замало. Абсолютно ще раз поговорюся з Ігорем, що є два власники юридичних. От завтра не захоче віддати, мені нічого не зробить. А от ми зараз все побачимо. Тридцять років тому було я, мама, тато за команду Карпати. Давайте нехай громада міста Львова звернеться з відкритим листом до двох співвласників нинішніх Карпат. Один з них – Петро Петрович, який, як було написано, за гривню готовий віддати. Якщо це правда, він людина слова. Та громада віддасть. Найняла на роботу мера міста.
Хвель. Хай робить заяву і звертається. Ну, хай працює, він зарплату отримує. Громада інколи повинна робити більше, ніж той, хто має робити. А і до другого співвласника також звернутися. Можливо, він великий улюбленець кави, він приїде, ми йому дамо львовський кофі і також вирішить це питання. Я якраз думаю, що проблем не буде точно. Без юридичного вирішення, на жаль, що би ви не прийняли. От повірте, що з Ігорем Але це спробувати варто. Чому? Міський голова нанятий на роботу громади. Ми їм платимо велику зарплату. Він гарно виглядає, наш міський голова, гарно говорить. От і хай готує, звертається. Ну добре, якщо в нього не вдасться, а народ хоче. Вже не вдасться, написав заяву і пішов. Прийде на його місце той, якому вдасться. Ну, принаймні, я вважаю, що ініціатива громади міста Львова ще раз би показала, наскільки цей проект «Карпати-Львів» важливий для нашого міста, важливий для людей. І якщо збереться стільки підписів, от тоді вже це буде поштовх для мера міста виконувати свої зобов'язання. Тому що там підпишуться люди, яким не байдужа доля, а це в цілому його і майбутнє. Насправді треба петицію, це є тисячу... Болівальників, вболівальників. Петицію, разом всього, їх тисячі. Петицію, просто на сайті петицію, нехай люди підтримують. Прошу, є... Це хороша ініціатива. Оресте Вахоло, повна або принаймні часткова зміна власників і повне обнулення документації. Воно відродить клуб? Ви як вболівальник, ваша думка? На сам кінець, після всього почутого. Воно дає шанс. Я думаю, що це такий шанс дати можливість львів'янам, громаді взяти на себе відповідальність і все-таки там не перекидувати дійсно м'яч через там огорожу, за кордон десь там. Якихось там кіпріотів, там, якихось там інших власників і так ну, далі. Ну тоді йдеться про повне обнулення і повну тут зміну власників. Нехай буде, розумієте, є такий, нам є такий принцип. Маса на силу земного тяжіння. І оцей коефіцієнт, і оця от маса тягнуть все-таки вниз. Треба підставити плече, втримати оцю масу і цей коефіцієнт, знаєте, обнулити, як то кажуть. І щоб дійсно стабілізувати цей процес. Якщо є така можливість зараз, є така зареєстрована ухвала, значить дійсно по пунктах треба значить, ці всі речі пройти і подивитися дійсно на правду, хто на словах, а хто на ділі любить цю команду. Тому що, знаєте, можливо зараз от, кажуть, закидають громадськість, петиція, а люди, може, навіть і знають, не знають. Та багато людей просто і не мають можливості вийти там. Ну, вони свої справами займаються, розумієте, своїми якимись бідами життєвими живуть, проблемами живуть. Так, це просто тримають собі, що наболіло. Пам'ятають, знаєте, сльози на очах, коли там ми програємо там якісь там, ну, не хочу нікого ображати, там, Десні, там, 6-2 і так далі. Ну, і хороші команди, звичайно, і так далі. Але це прикро. Розумієте, ми маємо бути в п'ятірці найсильніших. І не бачите, як приїжджає сюди Олександрія, собі гуляє перед матчем там, значить, там Ліги Європи, гуляє по місту, де Кіровоградська область, а де місто Львів. Вони сюди на арені в нашому місті грають Єврокубки. Невже це нас не болить? Ясно, що болить. Болить не те, що вони грають в нас на арені, а те, що львівська команда це не грає. І мало того, що це Олександрія, для прикладу, це дійсно команда українців. Для чого було виганяти Олександра Чижевського? Це багаторічний ветеран команди. Людина більше 300 матчів провела, я пам'ятаю, як він грав. Це був надійний захисник, капітан команди. Людина врятувала команду від виліту, фактично згуртувала навколо себе гравців, згуртувала на себе. Львів'яни прийшли на той матч у Львові, розумієте, такого не було кілька років. Повний практично стадіон, люди чекали, ну 0-0, потім в Луцьку там доля вирішила це, дякувати Богу, що втримали це все. Але це зробив одна людина. Одна людина варта багато, і багато чого варта. Не потрібно було цього робити, ну вже зробили. Зараз просто треба дійсно консолідувати свої зусилля. Є людина, яка каже, я даю своє слово. А слово Григорія Петровича в цьому місці дуже багато значить. Треба якщо людина сказала, всі, так, того, що я думаю, що ну, є, правильно сказав пан Єр, є персональна відповідальність, значить треба довірити львів'янам.
Не офшорним компаніям, не цей. Потім знайдемо, може, шейха Мансура, який вкладе там, як в Манчестер Сіті, 300 мільйонів фунтів стерлінгів в одну трансферну компанію тільки. Але йому для цього не треба було. Віддайте мені пів Манчестера, два порти, чотири аеропорти, розумієте, п'ять терміналів, іподром, 100 гектарів в Стрийському районі, 25 гектарів у Львові і так далі, там, чи де ще там. Розумієте? Йому не треба було. Чи може дайте мені там, як власнику Парис Сен-Жермен, дайте мені Ейфелеву башню в оренду, я буду бабки заробляти, розумієш, підніму ціну, там ресторан є на Ейфелевій башні. Ніхто цього не сказав там. Там. Просто люди, ну, під бренд вкладалися кошти і так далі. Там ніхто не вилітає, ніхто не принижується. Ви тим самим, той так званий топ-менеджер, принижує львів'ян, принижує нас і це покоління. От Ігор Єстахович сидить. Як він дивиться на те, що ми там, це зараз ми будемо вилітати просто. Ми будемо зараз та просто вилітати. Я. Це біда. Єстахович, ну я. Про що ви говорите? Я Григорій Петрович сказав, слово дав, що він тримає Карпати, треба всім йому допомогти. Всім, не то, що ви поговорили, розійшлися і все. Вболівальники, ультрас, є солідні вболівальники, до мери підійти з листами і так далі. Щоб він бачив не тільки, що 8 гектарів землі і на тому нічого. Хай би доказав, так, да, 8 гектарів, стадіони, один, другий, бо там внизу є. Штучне пове, трив'яне пове, готель, щоб приїжджали ті, що при не в Львові на гру, а там я згідний того робити, а не так забрати і на тому, щоб пропав. Конкретно треба, контризація пове. А як так поговорили? Підтримаємо. Обов'язково, я думаю, підтримаємо, є? Так. Григорія Петровича, а? А він спасе, я вірю в нього. Давайте робити тільки так, не так, що ми поплескали, і на тому разі нічого не буде. І мер, то і мер подумає. А? Отак. Емоційно, Ігор Стахович, Тарас Павлів. Моя пропозиція була давно. Хай Петро Петрович лишається почесним президентом. Просто виконає слово і піде відпочивати так, як він хотів. За гривню віддасть його місту. Якщо з Коломойським можна домовитися, я думаю, то можна домовитися. І це є шанс, тому що... Я відкрию ще один секрет. І з ними зустрічався. І? Він готовий. Ігор Валерійович – самий позитивний персонаж. Так що ви, бачите? Бачите, що... тобто завжди я скажу ще... Я вам відверто. Я вам багато сьогодні правди наговорив. І з ними зустрічався, і не раз. Це самий позитивний персонаж в історії Карпат. А постійно було, скажімо так, в колах болівальників, і, ну, Петро Петрович віддасть, та він пообіцяв, але Коломойський ж не віддасть, не віддасть Коломойський. Я вам ще раз кажу, самий позитивний персонаж, я знаю, про що я говорю, я не можу всю правду вам сказати, я вам сьогодні так багато... Так, довіримо людині, чому ми йому не можемо довірити, а ви починаєте, да? Як він знає, значить довіряємо йому, і підтримувати треба. Цікаві до факти мера, чому в нашій студії. До мера, давайте, і я піду, і ветеранами підемо. Тобто треба розуміти, що болівальники треба. Петро Петрович врятував теж ту команду, навіть зараз. Тому що Коломойського команди, які були, коли було пів чемпіонату в власності одної людини, коли грали 90% там договірних ігор і всі про то знали, коли йому не захотілося, ті всі команди просто пропали. Дніпро, яке... Фінал Ліги Європи було. Це навіть не Карпат. Ну, тобто, ми почали нашу розмову з того, що маємо велику повагу до Петра Петровича, як до людини, яка 20 років вкладала гроші в клуб Карпати. Я це давав в інтерв'ю років 10. Тому. І я буду мати будь-яку повагу. Я думаю, як людина, яка має здорове мислення, буде поважати тих людей, які свої гроші тратять на спорт, на чужих діток і на здорову націю. Та й залі... А він 20 років це робив. Та й залі... Тому я кажу, я знаю, що неоднозначне ставлення є деяких там моментів. Але як до людини, яка 20 років тратила гроші на цей клуб, в мене особисто велика шана і подяка. І низький уклін за це. Іменно за ту історію. І за Лігу Європи, можна ще два слова? І за Лігу Європи так само хочеться, ну, дуже подякувати, тому що насправді це яскравий спалах. Мені так довелося один раз зустрітися з Мац Хумельс. Це ж легендарний захисник збірної Німеччини, чемпіон світу, загарбник Баварії.
Він коли розповідав, каже, я зіграв на багатьох стадіонах. Ну, грали ми, каже, один раз у Львові, каже, я ту публіку ніколи не забуду. Це було найяскравіше враження, коли програли 4-3, але людина, яка пройшла, ну, легендарні моменти, вона запам'ятала ту львівську публіку, цей львівський дух, цей львівський стадіон Україна, він це дуже тішився. І я вам хочу сказати, що ця Ліга Європи – це так само велика заслуга Карпат. Безперечно, що, ну, всім, хто ми повинні, ну, так само подякувати нам. Ми зараз говоримо про те, що є. Якщо продається, футболісти продаються, залишаються тільки молоді і юні, команда на останній сходинці, то, можливо, проблема в, дійсно, ну, в менеджменті, ну, в тому, що робиться безпосередньо в клубі. Оце проблема, як на мене, зараз найбільше. Пане Меркіяне, ваше підсумовуюче слово, чого чекати на наступній сесії, незрозуміло. Обіцянки Андрія Івановича на виконкомі, минуле голосування, яке не підтримали пропозиції Карпат, що чекати на сесії наступній? Ну, я точно можу сказати, що в залі депутати Львівської міської ради однозначно будуть підтримувати львівський спорт. Як підтримують не тільки футбол, як і підтримують інші види спорту. У нас у Львові є багато професійних клубів. У нас останнім часом у Львові за декілька останніх років дуже багато неігрових видів спорту, індивідуальних видів спорту просто стають з колін і прогресують. Через те постійно на сесіях міської ради підтримуються абсолютно всі ініціативи в бюджеті, там, скажімо, в підтримці спортивної інфраструктури і так далі, і так далі. Я думаю, що до наступного пленарного засідання Львівської міської ради буде відбуватися, можливо, цей ефір. Так як Ігор Циганик казав, вже нічого не дасться, може він той дасть якісь ті поштовхи, що люди зрозуміють, що треба говорити, що треба шукати варіанти. Можливо, ще якісь кращі варіанти, які не прозвучав в тій студії, він, можливо, теж є теоретично, просто про нього ніхто не говорить. І я думаю, що якщо ця тема буде проговорюватися, якщо вона буде публічною, якщо будуть брати участь в тому діалозі всі сторони, які дійсно вболівають за львівський спорт, то депутати Львівської міської ради, я вважаю, що і впевнений, що підтримують це рішення. Будемо завершувати, на будемо жаль. Будемо слідкувати за розвитком подій, тому що, справді, ситуація навколо футбольного клубу «Карпати» є гостра. Сьогодні почули чимало ексклюзивних і, я би навіть сказав, сенсаційних пропозицій щодо продовження історії існування клубу та розвитку ФК «Карпати». Як воно буде, покажуть вже найближчі тижні. На цьому ми завершуємо наш телевізійний ефір. В соцмережах в форматі пост-шоу ще поспілкуємося і кажемо усім нашим глядачам до зустрічі традиційно народне ток-шоу на телеканалі НТА та телеканалі «5» щовівторка о 19:15. Ну що ж, друзі, ось таким запальним та гарячим багато було сенсаційних заяв, зокрема від Григорія Козловського, президента футбольного клубу «Рух» та депутата Львівської міської ради. Були у нас сьогодні також і топові спікери. От хочемо підсумувати цей ефір із Ігорем Циганником, ведучим телеканалу відомого дуже і футбольним експертом, чия думка дуже і дуже важлива. Ігорю Степановичу, перше запитання. Які ваші підсумки цього ефіру з почутого? В принципі, хороший ефір вийшов. Хороший ефір вийшов, тому що вийшли на якусь певну, знаєте, дуже важливо, коли в певному діалозі, в певній дискусії виходиш на якусь певну пряму, коли ти бачиш якесь рішення. От було запропоновано це рішення. Його треба обдумати, і, напевне, ну, його достатньо серйозно, ну, обговорити і, можливо, навіть прийняти. Тому що, знову ж таки, справді ситуація критична. Вона навіть за межею вже. Не то, що вона доходить до критичної, чи вона вже за межею. І вийти з тої ситуації буде дуже складно. Зараз потрібно робити кроки, от, ну, миттєві. Тому що трансферна політика йде, трансферна кампанія триває, підготовка до сезону триває, треба залишитися в прем'єр-лізі, повернути десь вболівальників. Які кроки зробити? Оце вже питання. І повинна бути безперечно персональна відповідальність. Хоче Козловський, то хай займається. Якщо загалом ми бачимо дуже багато є на перспективу ідей, так, в майбутньому, як це зробити, от зараз, от термінові кроки, які ви бачите, адже лідери команди пішли з клубу, так, цей самий Гуцуляк, якому роздавали багато авансів, вербний, ну, пішли, 9 людей пішло, Ді Франко, лідер, який там закріпився, легіонер в Карпатах, пішов, Понде пішов, ну, катастрофа зараз по складу, дивишся фотографії з тренування, ну, дубль тренується. Взагалі, хлопці з дубля. Як ви бачите, термінові кроки які? Термінові кроки – це насамперед, знову ж таки, правильно ви кажете, що зараз треба поповнити суттєво кадровий склад. Безперечно, треба знову зовсім скоро знайти своїх футболістів, які могли би підсилити команду для того, щоб зберегти прописку в еліті. І вже далі відштовхуватися від того, будувати стратегію на наступний сезон, залежно від того, як формується команда. Знаєте, коли свого часу була така проблема у Луганської «Зорі». Команда так само стояла на вильоті, набрала досвідчених футболістів, вони вирішили завдання і потроху будували якусь певну структуру, так,
команда зараз виглядає як третя сила в українському футболі. Карпат потенціал набагато більше, ніж Луганської Зорі. Набагато більше. Це відверто. Тому що є вболівальники, грають вдома, почувають себе комфортно. І найголовніше, що є люди, які готові взяти на себе відповідальність. Це ж не те, що просто там нікому не потрібно. Сьогодні та персональна відповідальність. Є персональна відповідальність. Я, якщо персональна відповідальність, треба тим людям довіряти і спробувати просто вирулити ситуацію на даному етапі. На сам кінець, ви вірите в те, що Карпати зможуть в цьому сезоні залишитись? Тобто, от зараз, ну... От дивіться, ми сьогодні зараз поговорили, має бути якась певна реакція, має бути якісь певні кроки. От найближчим часом, знаєте, це коли от все, діагноз визначили, і потрібно лікувати. Лікувати можна терапевтично, довго тривало, якщо цього потребує. Зараз Карпати так, що потрібно хірургічне втручання. Операцію потрібно робити. Якщо встигнуть зробити операцію, якщо вона пройде успішно, то безперечно є шанси на те, щоб порятуватися. Головне, щоб Карпати хотіли, щоб їм зробили операцію. От запитання в тому, що сьогодні йде дискусія, приїжджають експерти, які відомі у всьому світу, так, а вони не приходять, представники не приходять. Ну, це вже, розумієте, якби це ситуація менеджменту. Це ми не можемо зараз коментувати. Ми можемо зараз говорити виключно про сам клуб. Ми намалювали собі якусь певну картину. Якщо вона піде, піде. Дай Бог, щоб вона пішла. Дякую. Дякую. Дякую вам дуже.